Іде кіт через лід, чорнолапо на обід. Коли чує він, зима його біла підзива. Ти чого йдеш через лід і лишаєш чорний слід? Бо я чорний, каже кіт, я лишаю чорний слід. Коли ж біла ти сама, то білі тут до темна. І пішов кіт через лід, чорнолапо на обід. Стала зимонька сумна, за котом ішла весна. Граба.